Наш підрозділ на Бахмутському напрямку, так, безпосередньо на околицях міста Бахмут. Скажу так, окупанти намагаються подавити та тиснути з півночі Бахмуту, і з півдня Бахмуту, і зафіксовані спроби штурму Бахмуту і Дніпра, і спроби від Бахмуту, і зафіксовані спроби штурму Бахмуту і Дніпра, які спроби вінчаються однозначно провалом в них. Сьогодні вночі тактика ворога наступна. Зараз зайшли більш підготовлені підрозділи. Так, частина там дійсно чмобіки дійсні, але керують ними безпосередньо зараз професійні військові. Тому ситуація дуже поскладніє і виходить тактика москалів наступна. Вони завдають маскованого артилерійського обстрілу наших позицій, потім запускають відповідно свою піхоту на штурм гармати м'яз. Буквально сьогодні вночі був один з таких випадків, і ми як артилеристи батальйону «Свобода» завдали нищівного удару, а саме нам подали інформацію, що дійсно йде штурм, готується штурм і відбувається штурм. Ми прийняли всіх необхідних контрбатарейних дій. Внаслідок цього було знищено два міномети, розрахунки до цих мінометів та боєкомплекти безпосередньо до цих мінометів. Відповідно, артилерист їхній обстріл зупинився так як по ним почалася безпосередньо робота. І їхній наступ зазнав провалу. Так як тоді наші хлопці, які вже знаходились безпосередньо в моєму контакті в наші піхотні підрозділи нашого батальйону, вони вже просто стали, як в тірі положили, і скажу вам так, близько взводу, близько 30 окупантів, сміються. А скажіть, будь ласка, от я чув про те, що все-таки ось цей розрив в числах, скільки ворог використовує боєприпасів, мається на увазі для артилерії, перш за все, і скільки має боєприпасів України, цей розрив був чималий, потім він скорочувався, і навіть казали, що десь місцями ми можемо вийти на паритет. Але знову ж таки, це казали і експерти, ну, різні були думки різних людей. Скажіть, будь ласка, за вашою оцінкою, от ви артилерист, так, наскільки я розумію, чи ми до цього паритету перейшли, чи ще далеко до нього? І ворог все ж таки має перевагу, принаймні, в кількості снарядів. Ворог дійсно має перевагу снарядів. Так. Це був момент, що їхні склади, їхні постачання були порушені. І відчувався тоді голод, снарядовий голод. Тому що дійсно було менше артилерійських обстрілів. Зараз кількість обстрілів збільшилася по нашим позиціям. І голоду, як такого, в них зараз не відчувається. Наші бійці з нашого батальйону, та я думаю, що з інших підрозділів, це надзвичайно фахові бійці. І, скажімо так, у нас по статистиці, де кожна друга міна, це вхід. Якщо ми говоримо про якусь стратегію, хоча це важко назвати стратегією, то вони працюють по вже давно позастарілому рамку. Я можу коротко пояснити, це коли збирається квадрат, сектор 333 на 333 квадратних метрів, тобто квадратний, грубо кажучи, кілометр. І квадратний кілометр поділений на три частини, на 9 квадратів. І кожен квадратик виходить 333 на 333. І вони просто працюють на ошклі, без ніякого коригування, без нічого. Йде масовий артилерійський вал. За рахунок цього вони витрачають просто залізо викидують в землю. Але це настільки сильний вал, що це відчувається дуже сильно. Відповідно, наші підрозділи, ми працюємо більш точно, ми працюємо обов'язково з коригуванням, і наша кожна міна має попадати безпосередньо в ціль і наносити ворогу суттєвих втрат, суттєвого знищення. Ось. Так як кожну міну ми намагаємося робити і до цього йдемо, але наразі можу сказати так, що в нас кожна друга міна, вона трапляє і наносить безпосереднього знищення і наносить збиток ворогу.
вибиток непоправний. Вони хоча вони і не цінують своїх бійців, своїх солдат, а кидають як гармати м'ясо, та все ж, тим більше цього гарматного м'яса ми знищимо, тим менше його буде. Я запитаю, ну, два питання в одному, але дуже коротко, я їх сформулюю. Закінчився Рамштайн, ми вже одержуємо гарантовану певну допомогу, про танки ще йдуть перемовини, хоча, знову ж таки, є заява про те, що це вже домовлено, але тепер треба подумати, як це подати людям. Ну, я думаю, що вас точно такі зволікання там не радують, зараз в найгарячішій точці фронту, ну, власне, Бахмут, Соледар. Навіть в Росії визнають, що ця допомога від наших партнерів, вона значно ускладнить діяльність армії Росії на війні. Про це сказав їхній Дмитрій Медведєв, що буде нам дуже непросто. Ну, це так м'яко кажучи, розумію, що... Скажіть, будь ласка, чи очікуєте ви це? Я думаю, що ви ознайомилися з переліком того, що можна одержати. Особливо мені радують оці снаряди, які летять на 160 кілометрів. Це взагалі прекрасно. Чи ви ознайомилися з цим переліком? І що б ви найбільше хотіли бачити з того всього сьогодні в Бахмуті? Що могло б вплинути на хід бойових дій і добряче збити пиху і вагнерівцям, і цим от частково мобілізованим росіянам? Будь ласка. В нас є свої задачі. Ми ці задачі виконуємо тут якісно. Основна наша задача полягає в тому, що це оборона України, оборона відносно зараз мирних місць, щоб далі нам ось не просувало. Тим, що відбувалося на Рамштайні, я до кінця не було в мене часу, щоб перекати повністю цей процес, що зараз відбувається. Так, загальний список поглядав, що по танках поки питання на паузі. Озброєння наразі, звичайно, хотілося б більше. Однозначно хотілося б більше. І нам, як артилеристам батальйону «Свобода», безпосередньо потрібні міни, нам потрібні міни, нам потрібні нові міномети. Прицільність міномети, такі кнопки вже навчені. А, скажімо так, озброєння, те, що потрапляло до нас, воно потрапляло. Озброєння, те, що має потрапляти до нас, воно потрапить до нас і нанесе свого враження. Найде свою ціль по цілі ворога, а ми очікуємо, Нам потрібні снаряди, потрібні міномети. А ми свою роботу будемо робити. Я розумію, що на нулі... будь ласка, я просто трошки вириватися зв'язок, тому я думаю, що вже завершили. Я останнє запитаю. Скажіть, будь ласка, я розумію, що на нулі не просто, дуже важлива підтримка тилу. Це і ротація, це і боєкомплекти, і інші засоби необхідні. Ну, як були морози, скажімо, були потрібні і одіяла, і ось ці хімічні грілки, які допомагали нашим бійцям, ну, які, на жаль, не завжди були під рукою вчасно. Але ця підтримка тилу дуже потрібна. Сьогодні вона є і в ротації, і в підсиленні особового складу, і в допомозі інакше, яка потрібна, ну, окрім зброї теж, яка потрібна, і багато всілякої. Чи відчувається це, і чи ви розумієте, що вперше спиною в тил ви стоїте міцно під Бахмутом? Будь ласка. Тил відчувається, так. Ми часто розуміємо, що тил у нас сильний, і підтримка України, українців однозначно є, і забезпечення теж є. З приводу того, що хлопці тут зараз, так, не варто цього приховувати, хлопці виснажені, хлопці втомлені. Адже морози тільки нещодавно спали, сказати, що зараз основна температура, це не можна. Це додає додаткового до того ж, скажу так, спостерігати за щоденними стоями, щоденним, звичайно, то шакалом, але все рівно щоденною гибелью цих шакалів, це теж так, не дуже просте дрелі. Тому ротації, так, вони потрібні, але це мають бути на ротації обов'язково навчання, обов'язково і морально-психологічно готові люди, і фізично готові люди. Адже якщо людина абсолютно не підготовлена кинути в дані умови, які є зараз тут, то це, сказати, що це складно буде для людини, це нічого не сказати. Це майже титанічні зусилля. І хлопці, що зараз знаходяться під Бахмутом, під Соледаром, на південних околицях Бахмута, Зірянів, будуть до Зірянів, до Судмів, по тому напрямку. Це титани України, титани Збройних сил, титани НГУ, титани Батальйону «Свобода», титани інших підрозділів. І якщо замінювати і робити ротацію, то наголошувати, що обов'язково нас, обов'язково готові до будь-яких викликів. І, скажімо так, дуже ідейні люди.